Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу, щоб українці подивились на нашу команду, команду Радикальної партії, яка в повному складі сьогодні працює в парламенті. І подивіться на зал, і ви побачите майже пустий зал. Чому я починаю з цього виступ? Присутність на робочих місцях залізної команди Радикальної партії – це демонстрація відповідальності перед людьми, перед Україною, перед своїм обов'язком. Люди обирають депутатів для того, щоб вони працювали. Платники податків платять президенту, прем'єру, депутатам чималі зарплати для того, щоб вони міняли життя людей на краще. Коли депутат не здатен прийти до залу для того, щоб в м'якому, теплому, затишному приміщенні попрацювати, на що він тоді здатен? І чи є в нього совість? Дорогі українці, я хочу, щоб ви побачили, що і в Ляшка, і в його залізної команди є і совість, і відповідальність, і знання, і план дій. Увесь 17-й рік кожен з вас чув, як ми боролись. Чи вдалося за вас, люди добрі, за ваше життя, за ваших дітей, за нашу рідну країну, за те, щоб достойно кожен українець жив в Україні. Чи вдалося нам все зробити? Ні. Бо, на жаль, нас 20 депутатів в парламенті. В наступному парламенті, коли буде більшість Ляшка, всі закони, які пропонує команда Радикальної партії, ми приймемо за 3 місяці. За 3 місяці в країні можна навести порядок. Щоб кожен українець мав роботу, достойну зарплату, перспективу і гідне майбутнє в своїй рідній країні. Щоб українці, я бажаю, у 2018 році воз'єднання українських сімей. Щоб люди із-за кордонів вернулись назад, додому в Україну. Коли вони повернуться, коли вони бачитимуть, що в рідній країні вони можуть жити, заробляти і ставити на ноги своїх дітей. Політика Радикальної партії, наша нова економічна політика, наша альтернатива тій політиці, яку проводить влада. Сильна країна, розвинута економіка, достойна зарплата, достойні пенсії, стабільні ціни, тарифи, стабільна гривня. Мир, об'єднання країни, відновлення територіальної цілісності – оце план мій і моєї залізної команди. Я хочу кожному українцю і в Україні, і поза межами у новому 2018 році побажати здоров'я, віри, сімейного затишку, успіхів для їхніх дітей, миру для нашої рідної країни, стабільності, розвитку. Вірити в Україну, вірити в себе. Слава Україні! Дякую.